З давніх давен по всьому світу ікону писали ченці – люди, наближені до Бога. Відомо древню українську школу іконопису, створену у 12 столітті у Києво-Печерській лаврі. Перша хмельницька школа іконопису була створена лише у 1996 році і названа вона «Нікош». У перекладі з грецької «Нікош» – святий Миколай, чудотворець у Греції, один із найшанованіших святих. Саме звідти його популярність поширилася іншими країнами, зокрема й Україною. Ікона святого Миколая – покровителька Хмельницької школи іконопису, до слова, першої в історії Незалежної України. Адже тут вчать саме грецького іконопису. Ідея виникла у моїх батьків. В першу чергу для того, щоб написати ікону, вони поїхали вчитися до Греції в Салоніках. І саме ця візантійська ікона, яка була в Греції, була привезена сюди. Тобто саме ремесло, сама техніка написання ікони. Вони в першу чергу створили студію. Їм допомогла бібліотека юнацтва. Було маленьке приміщення, але було дуже багато учнів. Тому з часом, з 96-го року вона була студією, до 2005-го року. З часом виникла ідея створити школу, тому що потрібно було більше місця, бо учні більшало і більшало. Засновники школи Наталя та Микола Бенедищуки були людьми, закоханими у мистецтво. Таїна іконопису – одна з багатьох мистецьких граней, яку опанували. Наталя Григорівна Бенедищук, одна із співзасновників, вона не мала художньої освіти зовсім, а Микола Бенедищук, він займався ліпкою, фрескою і тимчасово працював на оздобленнях розписів в якихось великих приміщеннях, таких як драмтеатри, кінотеатри, суди. Захопившись грецьким іконописом, за канонами якого пишуть християнські ікони, подружжя Бенедищуків прагнули навчитися йому саме у представників країни-засновника, традиції іконописання яким передавалися з покоління у покоління. Для грецького чи візантійського іконопису характерні втілення божества у тілесному образі. Риси ликів святих виразні, з відчуженою скорботою і великими очима. Переважає червоний колір, барв вогню і особлення крові Ісуса. А також золотий фон, містичне середовище, оповідальний характер сюжетів, як от на картині «Різдво», написаній випускницею школи «Нікош». Ікона Різдва Ісуса Христа зображена у візантійській техніці письма. Написана вона ученицею нашої школи Михайлишиною Лілією. Ця ікона не з легких, великий сюжет, багато всього на ній зображено. Вона писалася більше року. Тому в ній дійсно вкладена душа людини. І тут дуже багато всяких елементів. Це і гори, і ангели зображені, і багато от всяких елементів декору. Ну, тут зображено Ісуса, маленького Ісусика, який народився у печері, у Віфлеємі. Зображено тих ангелів, які явилися пастушками, як ми всі знаємо цю історію. Ангели сповістили, що народився Спаситель світу, і пастушки вже прийшли в печеру для того, щоб подивитися на це диво. Ну, і, звичайно, волхви, які йшли на оту зірку Віфлеємську, щоб поклонитися народженому Спасителю. Саме Вифлеємську зірку, головний символ Різдва, спробували написати і наша знімальна група за настановами викладачки у стилі грецького іконопису. Писати ікону потрібно з чистими помислами, можна навіть бажання загадати. Тож загадали миру в Україні. Віримо, збудеться. Для початку ми пишемо ось такий хрест. Дуже обережно, тоненькими лініями. Стараємося, щоб вертикальна і горизонтальна лінія були практично одного розміру, однієї довжини. Можемо ще, значить, ось такі бокові частинки теж намітити спочатку. Якраз ледь торкаючись пензликом. Другий раз.
все, розмітка в нас виконана вже. І далі починаємо безпосередньо прописи основи. Основа у нас є хрестик, ось цей. Фарби набираємо на пензлик небагато. Восьмі ікон потрібно багато терпіння. І можемо оцю центральну крапочку. До речі, можна з неї і почати. Спочатку центр намітити, а потім вже оті хрестики, зірочки. Але це все індивідуально, кому як зручніше. Головне, щоб була виконана робота. Ну і починаємо ось ці отакі прикраси. Елементи орнаменту. Процес написання ікони досить такий тривалий і потребує багато деталей всяких різних, які канонічні. Тобто це обов'язковий момент створення ікони. Береться обов'язково липова дошка, наноситься на неї з кісткового клею промочена тканина. На тканину наноситься декілька шарів ливкасу. Це для того, щоб дошка була більш довговічною. Потім наноситься зображення самого святого чи святих. Приступається безпосередньо до написання ікона. Використовується матеріал темпера. Це теж такий матеріал, який обов'язковий. Можливо, можна змінити трішки техніку і створювати ікону на холсті. То там можна писати чи акрилом, чи олійною фарбою. Взагалі школа була спочатку маленькою, був тільки один клас. Але завжди були такі сварки за місця, хто займе перше місце, хто не зайняв, тому вже не вистачило, приходить в інший час. З часом нам наш міський голова Олександр Семчишин виділив можливість зробити ще два додаткових класи. Тому що школа збільшилася, кількість учнів теж збільшувалася, і виставкова зала наша має їхні роботи. Тобто ми можемо вже представити роботи не тільки викладачів, а й учнів. Перших 4 роки у школі іконопису вивчають візантійський стиль іконописання, потім сучасніший, живописний. Для того, щоб приступити до іконописання, ми спочатку проходимо мінімальний такий курс підготовки по папці. Тобто дитина чи учень, вони пробують себе в іконописанні олівцем. Тобто вони переносять зображення святого на листочок. Ми оцінюємо їхній рівень. Якщо дитина більш здібна, ми даємо папку вже з більш таким важкішим матеріалом. Якщо дитина потребує більшого часу для того, щоб сісти за саму дошку, за саму ікону, ми даємо більше папочки. Але в основному діти за місяця-два проходять цю папку і переходять до самого написання дошки. Учнями школи можна стати з 9 років. На навчання приходять і дорослі за покликом серця. Власне, була така мрія спробувати іконопис. Тому що, наприклад, мій прадід був православним священником, і, можливо, це якось передалося. У нас багато випускників поступили в Львівську академію. Також є випускники, які створили свої міні-такі студії. Вони теж займаються або самостійно заробляючи на цьому кошти, або займаються з 1-2-3 учня. В них також є. Знаю, що розписували і храми, і каплички. Безпосередньо сама наша школа розписала теж багато церков, багато храмів. Меджибожська маленька капличка. Це теж наша робота. Маленька церквушка на Озерній – теж наша робота. Ікони, створені під покровом Нікоша, експонували в різних куточках України і за кордоном. Була дуже гарна виставка ще за часів живих директора, так, і його жінки, моїх батьків. Ми їздили в Верховну Раду, дуже була шикарна велика виставка, в неї дуже багато згадок, пам'яті, і це був самий такий пік, знаєте, шикарний. Саме в Україні. Були виставки в Польщі, в Канаді, і в Америці, і тут. Так, як зараз от почалася війна, нам трішки прийшлось призупинити, тому що це небезпечно. –
Нині у виставковій залі школи представлено проєкт відродження української ікони 10-го, початку 20-го століття. Готували його протягом 3 років, збирали інформацію про ікони, вивчали джерела українського іконописання. Дуже багато ікон, які були дуже для нас знатні, значущі, вони були втрачені. І ми таким чином хотіли хоч трішки відтворити те, що було зникнем зовсім або вивезене за кордони. В основному це Росія, там дуже багато наших ікон, які вони просто присвоїли як свої. Історично втрачені українцями – це переважно ікони до 15 століття. Іконописці школи намагалися скопіювати їх з репродукцій. Зразки цього періоду схожі до візантійського іконописання. З 15 століття це почалися Ренесанс, бароко, і ось тоді українська ікона стає українською. З'являються в одязі такі елементи декорування квітами, кольорна гама змінюється, тобто вона вже не така строга, так, канонічна. Ікона швидше виглядає на картину, але суть її ікони не змінюється. Тобто це є ікона, але вона більш живописна, вона як нібито зроблена з фотографії. Плавні такі складки, зворотня перспектива стає справжньою, хорошою перспективою, так? А не так, як Візантії, в основному архітектура виглядала трішки якось незвично для нас. Використовуватись почали народні мотиви з використанням якихось квітів, елементи природи. На рахунок ікони на склі, з'явилася ікона на склі. Масштабно вона почала виготовлятися десь в кінці 19 століття, тому що до цього не було скла. Поширеними в Україні були лики Ісуса Христа, Богородиці, Архангела Гавриїла, Миколи Чудотворця та інших. Ікона «Спас нерукотворний» вважається однією із найперших ікон Ісуса Христа і створена ще за земного життя Ісуса. Ця подія відбулася під час Нагірної проповіді Ісуса Христа. Коли Ісус проводив свою проповідь, у нього збиралося дуже багато народу, які споглядали і намагалися зрозуміти і зробити висновки із його слів. І один цар, Авгар він називався, він був дуже хворим і увірував в Ісуса Христа, і він собі от вирішив для себе, що коли він буде мати портрет хоча б цього пророка, як на той час говорили і вважали, то він зцілиться від своєї недуги. Він послав свого художника, щоб він, прийшовши до того місця, де проповідував Ісус Христос, щоб він зробив портрет Ісуса. Але той художник раз за разом міняв свої полотна, і він, в нього нічого не виходило. Він не міг зрозуміти, що ж таке, що він багато картин переписав, але лик Ісуса він не міг змалювати. Ісус Христос, побачивши його старання, підійшов крізь оцей натовп людей, попросив того художника його полотно і приклав до свого лиця. І там залишився відбиток його обличчя. І після того вже, відповідно, той цар зцілився, і цей нерукотворний образ Ісуса Христа був, ми знаємо, колись міста були огороджені такими мурами, і при вході в це місто Едеса це полотно, нерукотворний образ Ісуса Христа, довгий час зберігався над тими воротами. Вона відноситься до української ікони, як вже з точки зору історії, але на той час це була новгородська школа. Але в 12 столітті Новгород і суміжні землі відносяться до Київської Русі. Тобто, в принципі, можна вважати, що це українська ікона. В оригіналі вона набагато більша, майже 70x70 сантиметрів. До ликів святих відносили й видатних українців. Це ікона 13 століття, святі князі Борис і Гліб.
Це одні із перших святих, які канонізовані у Київській Русі були з початком прийняття християнства. Ми знаємо, що вони потерпіли мученицьку смерть, вони вірували в Бога, так як це були часи їхнього життя були тоді, коли саме було прийнято християнство на Русі. Вони багато молилися, багато читали святих писань. І коли їхній батько, князь Володимир, помер, вони не хотіли йти наперекір своєму братові і брати владу в Київській Русі, Київський престол силою. Але їхній брат, кровний Святополк, вирішив їх убити. І вони перетерпіли мученицьку смерть. Князь Ярослав Мудрий помстився вже своєму братові Святополку за те, що він стратив оцих братів Бориса і Гліба. І вже князь Ярослав Мудрий став потім на Київський престол. До цих князів моляться взагалі-то люди, які керують, які при владі, які намагаються десь утримати якийсь колектив. Рідкісний іконографічний сюжет зачаття Ісуса Христа демонструє давньоруська ікона «Корсунське благовіщення», написана на замовлення Ярослава Мудрого. Вона написана ще в 11 столітті корсунськими майстрами на замовлення князя Ярослава Мудрого. І створена вона була для церкви Благовіщення на Золотих Воротах. І на цій іконі дуже така характерна риса, яка відрізняє від усіх інших ікон Благовіщення, це те, що на одязі Богоматері, там ближче до її лона, зображено маленького Ісуса, який в таких бордових тонах, так би мовити, ніби як просвічує з-під одягу Богоматері. Тобто в той час, коли Архангел Гавриїл благословляв Богородицю на те, що вона народить сина і нарече йому ім'я Еммануїл, вже в той момент ось ми можемо споглядати маленького Ісусика в лоні Божої Матері. Це її ось така досить велика відмінність від всіх інших ікон Благовіщення. Ця ікона спочатку ангели зображували взагалі без крил. І крила в Архангела Гавриїла вже дописані були десь в 14 чи 16 столітті. Є різні версії. На жаль, так як і багато інших наших святинь, ця ікона зараз зберігається в Третьяковській галереї в Москві. Незвичайної форми ікона хрещення Ісуса в Іордані у живописному стилі, притаманному європейським країнам 18-20 століть. Це ікона з іконостасу Іспанського собору Києво-Печерської лаври. Середині 18 століття там була реставрація після масштабної пожежі і відновлювався повністю іконостас, різьблення, писались нові ікони. І в цьому іконостасі ікони були такої восьмикутної форми. В даному випадку дошка зроблена в масштабі 1:2, тобто в оригінал він в два рази більший. Перш ніж з ікон заворожуючим поглядом дивитимуться святі, у Нікоші відбувається буденна робота майстрів. Стукіт і гул інструментів доноситься зі столярного цеху. Тут готують основу ікон. Тут йде підготовка дошки до тієї роботи, яка йде вже безпосередньо в основному залі, коли вже сідають за неї писати фарбами. Тут у мене лежить два зразка дошки, я роблю сам. Роблю їх з деревини липи. Їх, в принципі, завжди робили з деревини липи або з деревини кипарису. Ну, кипарис наш час тяжко дістати, тому використовуємо липу. Демонструє майстер процес роботи. От у мене є дві недороблених, скажімо так, дошки. От виглядають так. Чим більша дошка, тим з більших таких, скажімо так, дошечок вона складається. Це зроблено для того, щоб в майбутньому дошку не так вигинало. Для міцності склеєних дощок має бути дерев'яне кріплення.
використовую тверду деревину або дуб, або ясень. Це для того, щоб вона додатково тримала повністю оцей дерев'яний щит. Тут іде такої форми, я роблю фрезування, і так само я зроблю тут два таких паза. Вона вставиться і буде тримати, отак буде дві шпонки, воно буде тримати повністю цей щит. Далі на дошку наноситься тканина, вимочена у спеціальному клеї. Коли вона висихає, все решта ми забираємо, і на цю тканину ми вже наносимо левказ. Це суміш, яка наносилася на дошку, поверх тканини, і на якій потім, коли вона висихала, вже пишеться безпосередньо ікона. Довговічність таких ікон кілька століть, залежно від умов зберігання. Багато з ікон учнів та вчителів школи нині є оберегами наших захисників. Роботи випускників школи Нікош нині зберігаються у приватних колекціях у різних куточках світу, освячені у різних українських храмах. Кожна маленьке віконечко – наближення до Всевишнього.